Найкращі воїни убогої держави, мир зберігаєте високою ціною. Вам не потрібні ні медаль, ні слава. За рідний край ви стоїте стіною. На фронті не стуляєте очей, міцно тримаючи гвинтівку у руках. Можливо, це останній із ночей, та ви тримаєтесь, переборовши страх. В окопах зустрічаєте світанки, коли життя надламує вам крила. Йдуть на вас тих окупантів танки, ви мужні стоїте, хоч і нема вже сили. Вже стільки крові втрачено війною, стільки сердець розбитих, горі й сліз. Жорстока боротьба йде за волю, поки чиновники сидять продажні скрізь. Лиш переповнені гудуть усі вокзали, то їдуть хлопці на передову. Перемагайте і вертайтеся назад, разом країну побудуємо нову. Вертайтеся, ми будемо вас чекати, після боїв тяжких і вражого прицілу. Я дякую вам, дорогі солдати, що захищаєте мою ви батьківщину.